Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні у нас буде влог. На початку вересня ми з чоловіком були у відпустці на Майорці. Я спочатку не дуже хотіла знімати влог, хотіла максимально розслабитися, відпочити, а потім десь зсередини почала знімати, напевно відпочила. Тому, можливо, буде трошки такий рваний влог, і, можливо, не все настільки детально, але були такі цікаві моменти, були смішні моменти, і просто красива, дуже красива природа. Тому я сподіваюся, вам сподобається цей влог, ви затишно проведете зі мною час. Також сподіваюся на ваші вподобайки, ваші коментарі. І якщо ви ще не підписані на мою сторінку, взагалі у мене багато про макіяж, інколи виходять влоги, тому підписуйтеся, будемо з вами дружити. Тож, ми літали на Майорку, летіти нам всього десь 2 годинки 20 хвилин. Коли ми туди прилетіли, ми вийшли з аеропорту, ми вже знали, куди йти, тому що ми другий раз вже літали на Майорку. Минулого разу ми бронювали готель максимально близько до аеропорту, прилетіли туди в 2 годині ночі. І я вирішила зекономити, не визивати собі таксів, автобуси вже не ходили, мені здається, чи я просто їх проігнорувала. І ми ото 45 хвилин від аеропорту йшли до готелю вночі на Майорці. Все обійшлося, все було добре, ми були там не одні, інколи якісь такі божевільні туристи прибігали. Але цього разу ми прилетіли туди десь о 10-й ранку, 11-й ранку, здається. І в мене було 2 варіанти, поїхати на автобусі, тому що я вже смілива виходжу з зони комфорту, на автобусі їхати десь 30 хвилин, 20 хвилин, чи на таксі за 10 хвилин. Коли виходиш з аеропорту Майорки, якщо ви ще не були, то ліворуч така парковочка для тих, хто когось зустрічає, такі VIP-машинки туди завжди приїжджають, бізнес-класик. Праворуч таксі стоять і трошки далі навпроти зупинки для автобусів. І от коли дивишся праворуч, там дуже багато таксі, блін, я нічого не знімала, можливо, десь знайду якісь фотки. Мені просто потрібно було запитати, скільки коштує таксі, блін, від аеропорту до нашого готелю. Готель був прямо навпроти акваріуму, якщо ви були на Майорці, то я думаю, ви знаєте, де знаходиться акваріум. Я вам потім це покажу, там я трошки підзнімала. Я просто не можу нікого спросити, я така вже смілива, просто виходжу на дорогу, підходжу до таксистів, на мене всі дивляться, тому що там велика-велика черга, але я не хочу стояти ще півгодини в черзі, тільки щоб запитати ціну. Один каже, я не знаю ціну, відморозився, я питаю у того, що стоїть на пропуску, він на мене починає кричати, що я без черги пройшла, я кажу, я тільки запитати, бляха-муха, англійською він не розуміє. Підходжу потім до іншого, він теж ні слова не розуміє, підходжу до третього, він мені каже 20 євро, я кажу адіос, амігос, і йду на автобус, чекаємо десь 20 хвилин на автобус, приїжджає наш автобус. Можна платити готівкою, а можна купити собі таку карту проїзну, ми заздалегідь купили 2 карти, просто сіли в автобус цієї картками і доїхали спокійно собі до готелю. Якщо я не помиляюся, карта коштувала 6 євро, можливо, дешевше, можливо, дорожче, я вже не пам'ятаю. Та, як я вам казала, я не збиралася знімати влог. Я думаю, десь 6 євро, що ми на двох заплатили, напевно, 12 євро, замість 20, і щоб ми чекали, і в таксі з таким відношенням. Я просто думала, що я буду дратися зараз з цими чоловіками, котрі на мене просто кричали, мені було пофіг, я була така, знаєте, не знаю, що на мене так вплинуло, можливо, якась там радіація у повітрі, тому що мені було не соромно, мені було не страшно, я просто відповідала їм майже так, «Fuck you, I just want to ask something». Мій чоловік був в шоці, стояв позаду, нікому нічого не говорив, потім ще йому перепало, що він мене не захищав. Але, напевно, мене не потрібно було захищати, тому що я й сама непогано справлялася.
зелений хестрич. Два дня до нашого прильоту було неймовірне таке якесь там штормове попередження, був шторм, туристи навіть не могли вийти з аеропорту, то а ми приїхали перший, напевно, день вже, коли все почало налагоджуватися, закинули речі в готель, пішли на пляж, і пляж просто вимило, тобто отак іде пляж, потім трохи отака горочка з піску, потім такий обрив, ти заходиш в воду, тобі по коліна, потім бац, тобі отак от, а потім ти пропливаєш 5 метрів, тому що стояти вже не можна, отак, і там знову по коліна, ну не по коліна, мабуть, по пояс. Тобто просто хвилі отак от вимили півберега. Перший день я, звичайно, полізла плавати, тому що дуже люблю море. Плавало, що таки не плавало у воді, і якісь пакети, і якісь упаковки, і, блін, пачки з сигарет, просто повбивати людей, котрі викидають таке на пляжі. Ви скажете, могло прилетіти не з пляжу, а з якогось там смітника, але я бачила своїми очами, що просто отак от кидають мусор на пляжі, хочеться підійти і дати по голові. Ось. Потім море вже приспокоїлося, ми навіть підзагоріли. А тут ви могли б почути дуже гарний звук моря, заспокоюючий, і пісню Рікі Мартіна на фоні, але YouTube мене за це заблочить. Тому от такий маленький шматочок вам. Наступні два дні було так трохи пасмурно, інколи виходило сонечко, інколи дощик був, і ми їздили у місто Пальма, це також недалеко від нашого готелю, на автобусі за 2 чи 3 євро. Просто тревел-блогер, якого ви заслуговуєте, навіть ціни не пам'ятаю, але не було відносно недорого, 2 чи 3 євро за один квиток в одну сторону. На автобусі доїхали ми до Пальми, трошки там погуляли під дощем, це я вам точно знімала і повставляю. Пальма дуже красиве таке історичне місто, мені дуже сподобалося.
Ich mache das im Klo. Da lang. Ще ось таку цікаву картину побачила. Я сподіваюся, що YouTube мене не видалить назавжди, а ви за мою сміливість поставте мені вподобайку, будь ласка, на це відео і напишіть, чи бачили ви такі картини. А це просто найгарніша Зара, котру я коли-небудь бачила. Просто вау-магазин. Наче якийсь театр. На Ютубі існує багато відео про місто Пальма, раджу вам їх подивитися. Крім гарних краєвидів, там ще можна почути легенду про те, що саме спонукало короля на побудову такого величезного на той час собору. Йдемо до бані з арабами. Жартик за 300. Нам цього року дуже щастить з відпустками. Коли ми були у Туреччині, був шторм, дощ, холодина. І тепер от на Майорці також дощ, шторм, гроза. Але тепло. Хоча б тепло. Це ось наш готель. І ось цей нам дуже сподобався, це якісь такі апартаменти, прям люкс, шик, клас. І ми подивилися, чи там наявні кімнати, хотілося просто знати, скільки це коштує, тому що там дійсно апартаменти з кухнею, з вітальнею, там все таке. І кожен має свій балкон і джакузі. І отут у горі, зараз пройду, там у них є навіть свій басейн на даху. На даху я... О! Ми подивилися, на цей місяць нічого нема, на наступний нічого нема, і навіть на наступний рік нічого не знайшли, так що навіть я не знаю, скільки це коштує. Давайте позаглядаємо, там хтось сидить, і у них ось тут джакузі є. І он згори
басейн є. The hype. Цікаво, чи дійсно там все розкуплено, чи просто вони роблять хайп. От он наш. І ось це наша кімнатка. І море. А ще, може, в мене тут є якісь ботаніки. Дуже-дуже класно пахне цей кущик. Дуже гарні квіточки, такі як пластикові вони. Звісно, камера не хоче фокусуватися. Просто неймовірний запах. Коротше, відміна, ботаніки нам не потрібні. У айфона нова функція, не знаю, наскільки нова. Нещодавно про неї почула. Ось шукаємо якусь квіточку, натискаємо інформація, рослинка. І просто айфон показує нам, що це за рослина. Це каріса макрокарпа, не питайте. Щось ось таке. Можна там далі натиснути, читати. Вікіпедія, Вахсбаум, перекладається як воскове дерево, і я навіть там читала вже, що плоди, коли вони червоні, отут-от уже, то їх навіть можна їсти. Добре, що вони були не червоні, що я нічого там ще й не наїлася, бо я б могла. Можливо, такий трошки як мило в ванній кімнаті, але мені подобається, їх тут дуже багато, і ввечері просто запах стоїть шикарний. Вітаю! Дуже-дуже сумно сидіти у кімнаті, дуже жарко, спекотно і сонячно сидіти на пляжі, тому ми вирішили ось так одягтися, трошки прикритися від сонця, намацатися, звичайно, SPF. І гуляти туди, куди я вже давно хотіла поїхати, але ми якось не дуже хотіли витрачати гроші на машину. Спробуємо туди дійти. Йти туди десь годину і 20 хвилин, тому я думаю, ми будемо робити якісь такі паузи на зайти у море і подивимося, чи ми взагалі туди дійдемо. Тому що поки що ентузіазм є, але дуже спекотно і дуже далеко. Тримайте за нас кулачки і чекайте на продовження цього відео. Щоб ви просто зрозуміли, я вам ще покажу на карті, але ми йдемо десь отуди. Отуди, ось одесь. Далеко-далеко. Хотілося б взагалі отуди дійти, але туди йти, напевно, години дві чи більше. Десь до сюди спробуємо дійти, там подивимося. Можливо, назад будемо таксі викликати. Чи швидку. Половину шляху десь вже пройшли. І щось ентузіазму побавилося. Але поки що йдемо. Вже ближче. Ближче. Там така краса, така краса. Хочеться скоріше дійти чи взагалі дійти. Трошки ще зайшла у морі, освіжитися було дуже-дуже спекотно. Ось. О, трошки сексу у кадрі. А ми тим часом все ще йдемо, і вже змінюється клімат, з'являються якісь дерева. Взагалі дуже гарно виглядає. Ось тут такі гарненькі будиночки, наче в фільмах. Така якась бухточка. І
6,5 кілометрів нам лишилося ще пройти 2. Дуже-дуже-дуже спекотно. Але я ще тримаюся. Дивіться, яка краса, але ми все ще не прийшли туди, саме куди я хочу. І подивіться, які тут будиночки стоять. Такі прям дача президента. Не викидайте сміття на пляжі. Це стосується усюди і кожного. Так, це от аеропорт, ми живемо десь отут, і ми пройшли вже до сюди десь, і наш пляж десь отут знаходиться, або і десь отут. Тобто 6 кілометрів отак от. Майока. Ото десь звідти ми прийшли. Дуже далеко ми йшли, все ще йдемо. 1,5 кілометри ще. У мене вже язик заплітається. Але живемо тут. Це так багато оливкових дерев. І кедр. Кедр. Українською кедр – це кедр. Ми вирішили трошки зійти з дороги. Самим подивитися і вам показати, як тут гарно. Такий обривчик. Тільки б тут не впасти з нього. Ось я трохи так донизу йде крутувато. Я вибачаюся, я вам себе не показую, але я думаю, що вам набагато цікавіше буде дивитися отакий вид, ніж мою червону пику. Як гарно! Блін! Ви бачите це? Це просто супер! Не дарма. 2 години ми жарилися під сонцем. Смажилися під сонцем. Я вибачаюся. Оп, я у шльопанцях, торбан у кросівках, оба. Вау. Блін, як гарно. Вау. Познімаю вам ще тут на одиничку камеру. Повинна бути краща якість. Просто шикарно, серйозно, так гарно тут. Майорка дуже красива, але сервіс на Майорці просто жопа. Так, давайте спробуємо знайти мій готель. Наш готель. Ці кедри на сонці – це просто запах Криму. Це такі просто спогади одразу. Все буде Україна. Мій телефон вже зловив перегрів, але ми вже майже-майже прийшли. Знову такі будиночки президента, як я кажу. От там, за цим білим будинком, повинен бути цей, блін, пляж. Це така бухта гарна. Фух, наступного разу одразу таксі брати. Ми сподіваємося, що назад приїдемо. Автобусах чи на таксі, тому що один автобус сюди просто не ходить, придеться пересадки робити. Отак. Майже. What do you mean walk up nicely? How do you walk up nicely? Ми йдемо разом з вами, щоб ми разом побачили і почули наші перші емоції. Тому що вже близько. What the fuck? Ви просто заклянь, чому це таке маленьке місце. Виглядало, наче тут просто бухта. Голова. Ну нічого. Якось зараз щось поплаваємо.
Ні, ну не так погано насправді. Такий пісочок не дуже чистий. Ось так. Ну, до скорого. Що ж, це було не так погано, як ми спочатку злякалися. Вода така більш чиста, пісочок більш білий. І отут, напевно, буває річка, коли дощить. І рибки також більші, можна з маскою попірнати і трохи на них подивитися. Загалом, 1,5 години йти по жарі. Просто воно того не варте. У гуглі фотки якось більш гарні, ніж насправді. Накатаю відгук. Тепер ми ще йдемо додому. 1,5 години, я думаю, ми десь 40 хвилин дійдемо до гавані, пристані. І там сядемо на автобус і приїдемося. Півшляху приїдемося на автобусі. Ось так. Дякую, що були зі мною. Ми добралися до готелю, я сходила в душ, і це те, що я завжди з собою беру у відпустку, особливо, якщо це відпустка пляжна. Ось, буду зволожуватися. Ход нормальний, нічого не згоріло, отось трошки, але... Ще на Майорці дуже багато ось таких продавців, які начебто продають якісь сувеніри, але насправді вони продають котики, моркотики, і навіть напряму вам це пропонують. Взяла ось такі чіпси, такі я вже десь куштувала, не пам'ятаю, чи саме цієї марки, але саме спайсі, гострі чіпси з лаймом. І ось таке, я думаю, є тільки десь в Іспанії. Це чіпси зі смаком хамону. Буду куштувати. Дуже-дуже смачно. Про готель в цілому скажу, що мені не сподобалося. Ми вперше брали не all inclusive, а хальпансіон. Півпансіон. Тому це коли сніданок повністю все включено. Обіду нема, і потім іде вечеря, де все включено, окрім напоїв, і напої ви повинні одразу оплачувати. Це нормально, ми там не дуже багато п'ємо, не через це нам не сподобалося, а через те, що якщо на сніданок щось з'їсне можна було знайти, то на вечерю було дуже мало страв, і ті, що були, вони були... чи пересолені, чи несмачні. І якщо я ще щось для себе знаходила поїсти, то мій чоловік взагалі сидів і їв просто хліб із хлібом, тому що його смаки дуже специфічні. Ось, він такий більш любить пасту, такі якісь там макарончики, піци, булочки, ось таке. А такого не було, був хліб і все, якась там смажена картопля, яка дуже несмачна. Єдине, що було смачним, боже, суші, то взагалі було, піпець. Таких поганих суш я не їла навіть у Туреччині. Просто зварений рис до такої маси, що з нього можна було сніжки ліпіти. Просто однорідна така каша, без смаку. Риба ось така тоненька, що через неї можна було кудись дивитися. І я з'їла, мабуть, 4 різних сушки і більше не стала. Це про щось говорить, тому що навіть я не стала їсти суші. Це повинно бути щось дуже несмачне. Ось, і смачного, що була якась тушкована рибка. Так, і щось я ще їла, але не пам'ятаю, що я їла, що ще брала. Навіть не знімала в ресторані, тому що були якісь ми зазмучені.
Мені здається, якийсь один сніданок я сфоткала, можливо, щось знайду. Були отакі величезні креветки, я думала, нарешті я поїм, вони будуть смачні. Більш несмачних креветок я ніколи не їла. По-перше, вони були пересмажені, пересолені і смерділи гіркою олією. Просто я дуже-дуже чекала паелью, тому що це така іспанська страва, котра продається просто на кожному куточку. І паелья була одного дня тільки в готелі за весь тиждень. І це була найнесмачніша паелля в моєму житті. Просто блювотиння. В Німеччині є магазин Ріве, і я купляю там паелью. Я виставляла у своєму інстаграму, ось можете подивитися. Оце найкраща паелья в моєму житті. Те, що подавали в Іспанії, це було просто на Майорці, маю на увазі в цьому готелі, просто блювотня. Несмачно, пересолена, ніякого смаку нема, маю я на увазі. Просто один жир і рис. Номер цілком був непоганий. Сервіс був непоганий. На Майорці ти повинен за все доплачувати. Тобі не будуть приносити навіть водичку в номер. Тому ми купляли в маркетах. До речі, у супермаркетах не така вже дорога вода була. У аеропорту набагато дорожче. Ще з таких цікавих історій, нам десь на третій день якась німчиня просто зустріла нас в коридорі, запитала, чи ми ще довго залишаємося у готелі. Ми сказали, так, ще дня 3-4 вона залишалася, і вона нам подарувала пляжну парасолю. Це така любов, я тепер завжди буду купляти чи орендувати пляжні парасолі, тому що це просто must have, це дуже круто, якщо в готелі нема тентів, а на Майорці дуже рідко зустрічаються готелі All Inclusive зі своїм пляжем. Тому ви просто на міському пляжі і десь знайти парасолю, це тільки в оренду брати. Ось, і ми 2 дні протусували з цією парасолю, і на останній день подарували також її комусь далі. Чоловік був дуже задоволений. Ось така маленька приємна історія. Даруйте добро далі людям, і воно завжди буде повертатися до вас. Після якогось відео в TikTok відчуваю себе на оцій штуці, як вампіри з сутінок. Такі Я сподіваюся, що прокоментувала вже все, що я там дознімала. Якщо ні, то ви побачите ще мою голову з монтажу. І також я дуже сподіваюся на те, що у мене вийшло підняти вам настрій, показати вам якісь красиві місця, і ви трошки відволеклися від нашої буденності. І я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!